Віра в Україну творить дива. Щоденна робота, заснована на вірі в Україну, дає результат. І коли хтось буде щось розказувати, що ми там не можемо виграти війну, або не можемо вступити в ЄС, або не можемо вступити в НАТО, завжди пам'ятайте ці дві речі. Віра в Україну і щоденна робота. Ось наш український рецепт перемоги. І сьогодні є черговий історичний здобуток, яким ми всі маємо право пишатися. Сьогодні, без перебільшення, український народ є рушійною силою Європи. І настільки потужною силою, що ніхто в Європейському Союзі не здатен заперечити цей факт.